Доброго вечора, кажу усім, хто щойно до нас приєднався. У прямому ефірі «Тема дня». І сьогодні ми вам розповімо про родину, яка створила перший в Україні недержавний реєстр донорів кісткового мозку. Тож, знайомтесь у нашій студії керівник благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку» Роман Куць. Доброго вечора. Доброго вечора. Та заступник міського голови Тернополя Леонід Пицюра. Доброго вечора. Ну, власне, знаю, пане Романе, що така ідея до вас прийшла через ситуацію, яка склалася у вашій родині. Так, власне, більше року тому нашу сім'ю спіткала у нас такий важкий недуг, який потребував трансплантації кісткового мозку за кордоном. І, власне, після вдалої трансплантації до нас прийшла ідея створити такий проект в Україні. Ну, ми спілкувалися з вашою дружиною, яка пережила таку трансплантацію, і їй пощастило увійти в 25% тих, кому підходить родинний донор. Давайте послухаємо її історію. Рік тому мені поставили діагноз пластична анемія і сказали, що тут єдиний шанс на порятунок життя і як на лікування це є трансплантація кісткового мозку. Так як в Україні її не проводять, то шукай пошуку собі за межами нашої держави, за кордоном. Відповідно, на це потрібно шалені кошти, потрібно самому собі знайти клініку, ну і постає питання донора. Тому що без донора немає змісту все лікування. Нам зразу сказали, що спочатку перевіряють донора у сім'ї, тобто в твоїй родині. Спитали, скільки в тебе є братів, сестер. У мене був тільки один брат. Ну і зразу повідомили, що шанси, що він тобі підійде, це всього лише 25%. Ось. І приблизно 2 тижні йшла перевірка, і ми за цих 2 тижні обдумували всі можливі варіанти. Ось. Тобто, якщо в тебе не буде родинного донора, тобі потрібно його шукати десь за кордоном у спеціально створених реєстрах. Для українця найкраще знайти, найлегше знайти донора – це в Україні, тому що ми найбільш генетично споріднені. І так як українців, на жаль, немає в цих реєстрах, тобто шанс для українського пацієнта знайти донора у світовому реєстрі, він ще менший, ніж для інших громадян. Де ви з'ясували, що ваш брат вам підходить як донор? Ми робили аналізи в Польщі, десь чекали 2 тижні, і нам сказали, що мій брат мені підійшов як донор, дякувати Богу, і ми почали пошук грошей. Скільки це обійшлося? Так як це була родинна трансплантація, тому ціна була дешевша, десь в порядку 50 тисяч доларів. Якщо б донор був не твій, не родинний, то ціна зростає в 2 рази приблизно. Сама трансплантація вона відбувається як звичайне переливання крові. То нікого не ріжуть, не пиляють, просто через вену тобі капають 100 брові клітини твого донора. Ось. І тому донор не втрачає нічого, донор не стає інвалідом. Донор, це як, для донора це як здача крові. Він поділився частинкою своїх клітинок і через 2 тижні вони в нього повністю відновляться. Тобто це взагалі ідеальне донорство, коли донор не втрачає нічого. І рятує життя якійсь людині. Але суть в тому, що тільки ти один можеш підійти якійсь конкретній людині. Розумієте, в чому важливість? Що не так легко знайти донора. І нам важливо, щоб побільше людей реєструвалося. Бо це чим більше нас буде в реєстрі, тим більший шанс комусь, чи маленькій дитині, чи дорослій людині, шанс знайти свій порятунок і свій шанс на життя. У 2010 році за наказом Міністерства охорони здоров'я було створено всеукраїнський реєстр донорів, державний, але за 8 років роботи він поповнився лише на 125 донорів. І останній донор був включений до цього реєстру у 2014 році. Ми, власне, працюємо, але наче нас і немає. Саме про цей реєстр всеукраїнський говорить його керівник Володимир Боголєпов, тому що ми працюємо не в юридичній правові, юридичний наказ є, але повноважень немає. Власне, про те, що немає офіційного державного реєстру донорів України, і це є основною проблемою, що в Україні не можуть бути здійснені трансплантації кісткового мозку людям, які вже досягли 18-річного віку, говорить і лікар-гематолог, з яким нам вдалося поспілкуватися. Давайте почуємо. На даний момент є інформація про існування Державного банку донорів кісткового мозку, який існує приблизно десь 8-10 років. За цей період часу банк наповнений тільки до 100 донорів кісткового мозку. Більше банк, Державний банк донорів не наповнюється.
Я не знаю, чим це зв'язано, чи за рахунок погіршення фінансування цієї структури, але, скажімо так, розвитку цієї структури немає ніякого. Якщо говорити про алогенну трансплантацію кісткового мозку, є дані з МОЗ, що десь приблизно до 10 людей в місяць потребують алогенної пересадки кісткового мозку від родинного або неродинного, частіше неродинного донора. В Україні, на жаль, для дорослих ніде неможливо виконати таку операцію. Приходиться шукати донора за кордоном і робити такі операції за кордоном. В основному це Європа або Турція. Перш за все, немає бази донорів. Ми не можемо розпочати пошук потенційного донора, неродинного, допоки не буде цієї бази донорів. Нам немає де шукати. Нам приходиться шукати наших іноземних колег, наших європейських колег, які нам допомагають з пошуком неродинних донорів для наших пацієнтів. І в цій країні, де найбільш швидше та найбільш підходящого донора знаходять, туди пацієнт відправляється при показаннях на трансплантацію кісткового мозку. Власне, також і в телефонній розмові лікар додала, що заснування такого першого недержавного реєстру донорів є важливим кроком і для лікарів, і для пацієнтів. Пане Романе, як це працює? Давайте почнемо з того, тому що кожен собі уявляє донор, так, напевно, як якусь базу, так, як де зберігається, напевно, цей біоматеріал. Тобто, насправді, все трішки по-іншому і набагато простіше. Насправді, все дещо дійсно простіше. Сам реєстр донорів, це ми можемо сказати, що це є файл, в якому записані прізвища, ім'я по батькові, де людина проживає, рік народження і його певний генетичний код. Він зберігається роками. І коли настає питання знайти для хворої людини необхідного донора, по цьому файлу, по цій базі, по генетичному коду шукається людина, яка найбільш максимально співпадає з пацієнтом. Тобто це лише звичайна база даних? Це звичайна база даних. Але, власне, як вона наповнюється? Тому що, якщо звичайна база даних, здавалось би так, чому на державному рівні чи хтось інший ще її не зробив? В чому складність? Тому що треба ж відповідні аналізи, так? Можливо, пан Леонід, ви доповните? Власне, на цих вихідних відбулася презентація фонду, доволі якісні були презентації, дуже багато було, скажімо, надано інформації щодо того, як буде формуватися реєстр, щодо того, яким чином відбирається матеріал, яким чином здати свої, власне, взірці на аналіз в лабораторію і так далі. Тобто дуже багато речей, які пов'язані з певними стереотипами, також було, власне, роз'яснено. Я дуже вдячний власне організаторам і керівництву благодійного фонду в тому, що дуже багато речей, які були незрозумілі, особисто, наприклад, для мене, для дуже багатьох гостей, були роз'яснені дуже чітко. Тим більше, що наше уявлення, що дійсно це якийсь банк біоматеріалу. Насправді реєстр – це є перелік тих людей, донорів, які пройшли певну оцінку своїх аналізів і можуть або дали своє добро або погодження на те, щоб бути донором в майбутньому. Ще один нюанс, який гематолог наша шановна не згадала, в тому, що дуже багато речей, пов'язаних з відбором таких донорів або формуванням того реєстру, залежить від певної концентрації або народу або нації. Так. Наскільки я зрозумів для себе, що дуже складно підібрати матеріал або донора, якщо він там перебуває або іншої національності, в іншій країні живе і так далі. Тобто це ускладнює сам механізм. Тому дуже багато таких речей, власне, було роз'яснено. І як ми в кінці зустрічі говорили, виявилося, що це не так вже й страшно. Сама процедура як донора, вона триває близько там 2 годин. 2-4 годин. Відбирається 5% власне клітин, які потім відновлюються. Тобто це не те, що людина втрачає орган, як це в справі пов'язаних трансплантацією, наприклад, нирки і так далі. Тобто, і мені дуже сподобалося те, що
власне, таку тезу, яку дали наші організатори, керівництво благодійного фонду, що ліки проти раку крові носять самі люди все в собі. Тобто достатньо тільки оце розвинути власне відчуття солідарності і такого плеча для того, щоб врятувати чуже життя. Я хочу, щоб ми десь приблизно мовою цифр говорили, скільки вже є потенційних донорів, людей, які зареєструвалися. У нас, в принципі, є невеличкий відеомеханізм реєстрації, так? Потрібно просто знайти вашу сторінку на сторінці у Фейсбук, скільки людей вже таку сторінку знайшли і анкету заповнили. Дивіться, на даний момент близько 300 людей заповнили форму на отримання тест-набору для проведення забору біоматеріалу. Тобто і це ті, що зголосилися? Ті, що зголосилися. Ті, що виявили добровільне бажання. Це основна вимога нашої діяльності. Людина повинна свідомо і добровільно хотіти стати потенційним донором кісткового мозку. Можна одразу ключове слово «безкоштовно»? Безкоштовно. Вся благодійність у всьому світі базується на принципі безкоштовності. Так, потім ми повинні знайти сторінку у Фейсбуці, яку ми бачили щойно на екрані. І далі є певні нормативи, так? Чи ми можемо бути донором, чи ні? Тут потрібна консультація лікаря? Чи, в принципі, вже з тих даних, які ви там перечислили, можна зрозуміти, чи можна далі реєструватися, чи не варто? З тих даних, які там є, можна в 90% випадків зрозуміти, чи ти підходиш по своїх фізичних даних як потенційний донор. Якщо все-таки з'являються інколи такі питання, які там не висвітлені, тоді люди просто звертаються до нас в приватних повідомленнях або дзвонять по телефону, ми їх консультуємо, і на цьому питання закривається. Або так, або ні. Далі, коли вже прийняли рішення, найважливіше – це здати аналіз на визначення ДНК. Так. Правильно. І його в нас не роблять, тому що, власне, є у нас інформація від Міністерства охорони здоров'я, що, власне, в нас роблять, але вони не сертифіковані, ці результати. Значить, ми робимо їх не в Україні, так? Ми робимо їх не в Україні. Ми робимо їх в Німеччині, в місті Дрезден, на базі лабораторії найбільшого німецького реєстру донорів кісткового мозку. Їхній реєстр функціонує давно, і вони мають в своїй базі, скажімо так, більше 3,5 мільйонів донорів. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки це поширена ідея донації в Німеччині, і наскільки ми зараз на початковому рівні. Ми втратили, по наших підрахунках, років 20. Ну, власне, те, що донорство за кордоном кісткового мозку дуже поширено, нам також розповіли лікар з Італії. Я хочу, щоб ми почули, тому що, власне, їхній національний реєстр входить до світового і європейського, що, власне, також є і в побажаннях, і десь в пріоритеті нашого міністерства. Що для цього потрібно, подивимося пізніше. Зараз коментар італійського лікаря. Головне було створити національний реєстр, базу даних добровільних донорів. Тут збирають усю інформацію про італійців, які хочуть стати донорами, або вже їх протестували в різних регіональних центрах. Адже в Італії щонайменше в кожній провінції є такий заклад, що розташований у центрі переливання крові. Зараз наш національний реєстр визнано світовими донорами, тож відбувається безперервний обмін даними, що дуже допомагає роботі. Ну, власне, те, аби визначити, чи який ДНК в людини, так, і чи може вона потім підійти до пацієнта, який шукає кістковий мозок, потрібно зробити це дослідження в Німеччині. Але, власне, за даними керівника Всеукраїнського реєстру донорів, що лише на цих 125 українських донорів, які є в загальнодержавному реєстрі, потратили 60 тисяч доларів на те, щоб на їхнє типування, так, як типування, мовою медицини. Хто оплачує ці кошти? Пане Леоніде, можливо, десь може долучитися і держава, можливо, певні звернення можна було б робити на державному рівні, чи муніципальна просила, у нас є така ініціатива. Ви почули цифри кількості потенційних донорів в реєстрах інших країн. І ви чули цифру мільйон, є півтора мільйони, найбільше 3,5 мільйона. Просто перемножте цю цифру приблизно від 50 до 100 євро, і ви оціните, яку вже величезну масштабну роботу пропрацювали власне ті країни, держави.
В нас, ну, звичайно, дуже сумна ситуація, як з медициною в цілому, і там, зокрема, з трансплантологією. Тобто, як я вже казав, що операції, подібні операції в нас в Україні коштують в 5-7, в 10 разів дорожче, ніж за кордоном, в наших найближчих сусідів. І коли люди отримують рахунок там порядка там на 100 тисяч доларів, ну, в реальності в них просто опускаються руки. Тому треба віддати належне, власне, цій сім'ї, родині, що вони перебороли, і вони, мало того, вони зараз показують, наприклад. Що стосується підтримки, власне, цієї благодійної ініціативи, тобто тут є декілька шляхів, і якраз про це ми говоримо в рік благодійності, коли ми пояснюємо людям, що благодійність – це не тільки гроші, що благодійність – це просто увага і, власне, свій час, який ми приділяємо ті чи інші проблеми. Тобто, якщо взяти конкретно за реєстр, то там це є донор, це є підтримка проєкту, це інформаційний супровід цієї проблеми. Бо ми ж повинні все-таки досягнути того, щоб на рівні держави це питання так чи інакше вирішилося. Помножити цих 125 чи 126 донорів в тому реєстрі, і ви зрозумієте, що, ну, кошти завеликі були витрачені на, власне, на їхнє формування. Тут, звичайно, вже цифра 300. І це вже вселяє надію, що ми рухаємося. Але проблема величезна. І тут ви почули відсоток 25 від родини, там інші відсотки. Насправді це треба йти до тих показників там, польських, німецьких, в мільйони. От. Цей рік ми хотіли, 2018 рік, ми розпочали з того, що ми почали десь повертати людям інформацію про культуру благодійності. І ми розказуємо, чим спонсор від мецената відрізняється, що таке, чим відрізняється благодійність від благодійної діяльності і так далі. І, власне, ми б хотіли і такими прикладами людям пояснити, що благодійність – це не завжди, і не завжди гроші. Це, в основне, це, власне, почуття оцею, почуття і бажання допомогти. Є рейтинг в світі – це схильність до благодійності. І, власне, цей рейтинг, він дуже чітко пересікається з економічним станом, з соціальною справедливістю держави. От він складається з 145 позицій, Україна там в сотню не входить. Мені здається, чим гірший рівень економіки та соціального рівня. І навпаки, бо благодійність – це приклад, як люди можуть спільно самоорганізовуватись і спільно вирішувати якісь проблеми свої і суспільні. Це величезний, це індикатор. Я хочу, щоб ми сфокусувалися, власне, на реєстрі. Те, що розвіяти сумніви про те, що це не є складно, болісно і затратно для здоров'я донора. Тому що є випадки, коли потрібно, власне, це переливання крові, так? А є випадки, звичайно, дуже мало відсотків, але що це, власне, потрібно сам кістковий мозок. Тобто тут в цій анкеті, в тезі людина може визначити, що на це я погоджуюся, так? А на це я не погоджуюся. Чи ви в загальному ми говоримо лише про кров, переливання крові як такий процес? Ми інформуємо про два види забору гемопоетичних стовбурових клітин. Розказуємо про один і другий. І наголошуємо на те, що людина сама повинна вибрати той чи інший метод донації, да, забору стовбурових клітин. Єдине, що лікарі можуть рекомендувати, да, що, наприклад, для цього пацієнта все-таки краще є забір кісткового мозку стазу. Стазових кісток. Проте донора заставити ніхто не може. Він може сказати, ні, я все-таки схиляюсь більше до запору з периферичної крові. Все, на цьому розмова закінчується. Тобто максимум, якщо люди розуміють, пацієнти, що максимум, яка може бути так небезпека, це лише переливання крові, як розповідала ваша дружина, так, що жодних застережень, в принципі, можуть погодитися і без страху реєструватися у вашому реєстрі. Це ми зараз для того, щоб хто не знає, ми розповіли. Як почувається насправді брат вашої дружини і як відбувалася процедура, тому що це буде найкращий приклад того, що ми не боялися. Так, я вам скажу більше, йому якраз робили забір стазової кістки кісткового мозку, він годину часу був під загальною анестезією, під наркозом. На слідуючий день його виписали з лікарні, через два тижні він приймав участь в велопробізі. Справді. Так. Але все відбувалося за кордоном. Так. Тут в нас є, в принципі, можливість, є лікарі, які можуть такі... Хочуть. І можуть.
хочуть і можуть. Не дозволяє лише відсутність реєстру, чи якісь законодавчі норми також. Тому що якщо до 18 років, ми знаємо, в Охматиті здійснюють для діток лише з рідного донора. Правильно? Рідного, який повністю підходить. І тут такий момент рідного, який не повністю підходить. І технологічно це найважчий вид трансплантації кісткового мозку. Тобто, якщо говорити про трансплантацію від неродинного, який 100% підходить, то це вважається дещо легшим видом трансплантації, ніж рідний, який на 50% тільки підходить. Тобто вони і нас технологічно... Нас вміють робити такі операції. Так, розумієте? Тобто це буде поштовхом до того, що реєстр донорів ми маємо, так? От вибрати пацієнти лікарі можуть. І, ну, тобто давайте будемо робити в Україні. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб запрацювала держава і почали виконувати просто-напросто свої прямі функції, які прописані в законодавстві. Оскільки повинен запрацювати державний реєстр кісткового мозку. Без його участі досить важко щось зробити. Оскільки держава прописала все таким чином, що запити лікарі повинні подавати в державний реєстр. Лікарю потрібен трансплантат, він подає запит в державний реєстр. Тобто до вас лікар запит не може подати? Не може подати. І в цьому є насправді логіка. Оскільки, якщо ми беремо європейські країни, де є один державний реєстр і декілька недержавних, вони всі об'єднуються під егідою саме державного реєстру в вседержавну базу. Всі займаються реєстрацією, але пошуком займається тільки один. Навіщо всім займатися пошуком? Пане Лагідо, тобто мені так стається, що потім, коли державний банк таки буде розвинений, почне працювати, ваш не державний, потім просто вліється в цю загальну систему. Вірно. Правильно? Тобто така процедура навіть на початку того, як ви її засновували, передбачала, що потім влиття в загальний, в загальну пошукову логічно, базу. Логічно і це правильно. Власне, але юридичні норми, так, якщо ми стаємо донорами, і потім, коли нас знайшли як донора, може людина передумати? Може. Тобто це, тобто жодних юридичних підписів, нічого немає, це ми спочатку погоджуємося, і потім залежності. Людина спочатку дає згоду на проведення її тесту ДНК і на занесення її даних в реєстр, і дає згоду на обмін цих даних між іншими структурами, які займаються пошуком і трансплантацією кісткового мозку. Далі, якщо людина таки має щастя комусь підійти, як реальний донор, з нею контактують, і тут вже постає друга фаза. Вона повинна сказати «так», вона може передумати. Тобто ще раз після того, як вже сказала «так», коли реєструвалася, ще раз «так», коли… І це все письмово повинно бути оформлено. Крім того, дуже продумана система захисту персональних даних, фактично цими штрих-кодами. Так, власне, це ж ДНК, правильно? Лабораторія в Німеччині, вони не в курсі, чиї вони аналізи досліджують, і кому вони ставлять, кого вони оцінюють. От, власне, це також… Така ще одна перевага власне реєстру донорів кісткового мозку в тому, що збережено всі гарантії анонімності. Так. Тобто це відбір крові ми маємо здати, хто потенційний донор? Ні, дивіться, все дуже просто. Шкода, що вас не було на це презентації, дуже, але дійсно, це насправді простіше. Все дуже просто. Людина отримає дві палочки, схожі, якщо, не знаю, можливо, хтось робив тест, генетичний тест на батьківство. Дві палочки, потрібно одну хвилину попрацювати паличкою з внутрішньої сторони щоки, і ще одну хвилину другою паличкою. У нас зберується епітелій, і, власне, по цьому епітелію визначається тест ДНК. Все. Не потрібно йти в лабораторію, не потрібно здавати кров. Дома посидів, зробив на роботі, в машині, спакував в конверт і відправив нам. Решта робимо ми. Я думаю, що ви сьогодні розвіяли думки про те, що це може бути складно, небезпечно чи небезпечно навіть для здоров'я. Пане Леоніде, з чим місцева влада, держава і кожен з нас може підтримати такі гарні благодійні ідеї, благодійні проекти? Тому що, ну, власне, маємо такий прецедент, тому що перший недержавний в Україні банк донорів. І я думаю, що має велике майбутнє, коли держава запрацює, потім ми вже просто все готове дамо. Коли звернулися організатори до нас, безумовно, ми підтримали. Тому що, по-перше, це є проблема глобальна для України. По-друге, це є приклад, коли, власне, тернополяни виходять з ініціативою всеукраїнського вирішення питання того чи іншого.
По-третє, це, власне, один з інструментів впливу на клімат і на настрої українців. Ще раз повторюю, що в нас величезна проблема – це те, що є відсутня солідарність між українцями і бажання допомогти один одному. А це якраз той приклад, який можна, через який можна пояснити людям, що благодійність – це не тільки гроші, що благодійність – це увага, що це час, який ми приділяємо ті чи інші проблеми. І в цілому це оздоровлення йде не тільки організму там, якогось хворого, на жаль, а це оздоровлення хворого організму нашого народу, тому що наш народ хворий. І це, фактично, благодійність це мало б його оздоровлювати. Наше завдання, я вбачаю, не тільки в пошуку потенційних донорів, хоча ми це також будемо робити, але й потужна інформаційна кампанія, роз'яснення, подолання стереотипів, поширення тої інформації елементарно, той ролик, який за хвилину можна подивитися і зрозуміти для себе, як відбувається цей забір, власне, взірця. Це все настільки просто, настільки все це показово, ну, його просто треба донести нашим людям. Я бажаю вашому проєкту успіхів. Я думаю, що після нашого ефіру людей, які подумають про те, що вони можуть бути корисні іншим, стане набагато більше. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Будемо говорити про актуальну тему субсидій. Гостем нашої студії буде Вадим Боярський. Тож дочекайтеся завтра у цій порі. До побачення.